Всім привіт! З вами знову Ольга Ковальова. Сьогодні ми будемо розбирати питання про інфляційну допомогу. Знову таки, черговий лист від підписників, я його зачитую. В січні 23-го року проживала в Данії разом з сином. У червні виїхала з Данії, але отримала листа, що будуть виплачені кошти двома частинами. 30 червня прийшов лист, що гроші не отримую, так як не перебуваю в Данії. Читала закон, всі умови виконані мною. Чи законно, що мені не виплатили ці гроші? 7,5 тисяч крон. Ну, це хороше дуже питання, тому що відповіді на нього немає і в самому законі. Так, з одного боку, ніде не написано, ані в самому законі, ані в офіційній пояснювальній записці, яка була, скажімо, надана на розгляд. Тобто, коли законопроект презентують в парламенті, так от іде цей супровідний документ, де обґрунтовується необхідність прийняття цього закону чи його там розгляду і так далі. Навіть там не згадано, чи чітко не написано, чи повинна людина знаходитися в Данії у період виплат, чи це обов'язкова вимога, що людина тут проживає в цій конкретній комуні і так далі. Але з іншого боку, ми знаємо, що в законі про активну соціальну політику, де мова йде про виплати з безробіття і для данців, і оцей наш тип юдельси, який ми отримуємо, там всюди написана оця вимога, що ці гроші йдуть на покриття потреб на той час, коли ви перебуваєте в Данії. Так? І ось тут можна трактувати і так. З одного боку, це не той закон і не той тип допомоги він регулює, так? А з іншого боку, можна притягнути оцей закон про активну соціальну політику за вуха і сказати, а ось оця інфляційна допомога прив'язана до вашого юдельсе, а права на юдельсе ви не маєте, тому вам не виплачують. Тобто, чіткої відповіді в законодавстві немає. Що є? Ну, по-перше, в законі написано, що це обов'язок комуни відшукати всіх тих, хто має право на цю допомогу і їм цю допомогу виплатити, а писати заяву не потрібно. Другий момент, на який потрібно звернути увагу, це те, що в законі передбачена можливість подавати заяву на цей тип допомоги, якщо ви вважаєте, що ви маєте на неї право, але її не отримали. І вам дається термін до якогось там листопада 23-го року подати таку заяву. Тобто, пробуйте. Нічого, ніде не написано, що це заборонено. Так? Тим більше, що оті вимоги, які ви самі прочитали в цьому законі, які там прописані, що ви мали проживати за однією адресою з вашою дитиною до 15 років, ви маєте мати дитину до 15 років на своєму утриманні, маєте на той період 30-го чи там 31-го січня 23-го року бути на виплатах, так, отримувати виплати з безробіття. Всі ці вимоги ви виконуєте. Пробуйте, подавайте таку заяву. Як там, що, куди подавати, це ви можете прочитати на Borger.dk самостійно. Ще цікавий момент, на який потрібно звернути увагу. В цьому законі чорним по білому написано, що якщо комуна помилково виплатила гроші, виплатила цю допомогу інфляційну особі, яка не мала право на отримання такої допомоги, то комуна не має права вимагати повернення цих грошей. В законі це чітко сказано окремим параграфом. Так? Тобто не бійтеся ситуації, якщо вам сказали, що вам ці гроші виплатять, а потім комуна скаже, ой, вертай взад, так, от ми там прорахувалися. Тобто, ми знаємо, що були подібні ситуації, коли ми там попереджали, що от я там їду з Данії, а нам все одно виплачували якісь там
частки по собі, а потім вимагали повернення ще й з податками. Так? Ну, тут, по-перше, ніякі податки на цю суму не нараховуються, що вже добре, так? Ну, таки за законом. А по-друге, що є чіткий оцей параграф, тобто навіть якщо з вас почнуть там щось вимагати, можна посилатися на той параграф і казати, що вам ви цього виплачувати назад не будете. Тим більше, ще в цьому законі знов-таки вказано, що у вас є строк давності, тобто якщо у вас там якийсь борг є за цим законом, він буде скасований чи анульований після 3 років несплати. Так? Тобто, якщо виплата сталася з вини комуни, так, через помилку комуни, тобто не те, що ви там надурили комуну і так далі, а якщо вам комуна помилково нарахувала ці гроші, от якщо вам прийшов такий лист, що ми вам виплатимо ці гроші, от тоді сидіть і мовчіть. Так? От якщо ви самі попросили про цю виплату, так, то тут вже таке питання, ну знову таки це комуна розглядає, так, давати вам чи не давати. Якщо вони вирішили дати, то це означає, що вони цю помилку зробили. Але знову таки, за умови, якщо ви пишете, я не знаходжусь на території Данії, тобто ви повідомляєте всю інформацію, ви нікого не дурите, ви описуєте ситуацію так, як є насправді, то тоді ви не несете ніяку відповідальність за помилку комуни, і тоді нічого повертати не потрібно. Так, якщо це ваша активна брехня, то вас мають право змусити повернути ці гроші, але знову-таки вимога про повернення буде анульована через 3 роки несплати. Але це не власний страх і ризик. Я вам просто повідомляю, що написано в законі, що з цим робити, вирішуєте ви самі. Тому що наслідки можуть бути непередбачуваними. Я не знаю ваших ситуацій, ваших рішень подальших, що ви там взагалі хочете. Може бути таке, що ви, наприклад, захочете отримати якусь іншу візу в Данії, а там вимога, що у вас немає боргів перед офіційними установами, а у вас буде оцей непогашений борг. Так? Це теж може вилізти боком. Тому самі дивіться на вашу ситуацію, хочете ризикнути, подавайте заяву, тим більше, що якщо вам нема чого приховувати, чи ви не приховуєте ніяких фактів у цій заяві, ви можете подавати. Ну, так? А задовольнять вашу заяву чи ні, це їхня справа, головне не брехати, не вводити комуну вам в оману, так і писати, що ви все ще знаходитеся в Данії, якщо ви там вже не знаходитесь. Все, я сподіваюся, що пояснила більш-менш, так, що робити і які є можливості, чого слід остерігатися, а що вам не загрожує. І на цьому будемо прощатися, всім до побачення і зустрінемось з вами у наступних випусках. Па-па!